Мене звуть Світлана Кульчицька. Зараз я малюю і малюю війну. Про що я не можу не малювати і взагалі не можу мовчати, тому я малюю. Хоча я навіть забула вже, що я художник, але події війни, вони мене на це спонукали. Тому що війна не закінчується, і я розумію, що її потрібно зупинити всім світом. Я розумію, що потрібна допомога всіх небайдужих людей, щоб цей жах зупинився. Він якийсь надто жахливий, надто несправедливий. Він не повинен існувати в цьому світі. Війни не повинно існувати. Мені боляче за те, що зараз відбувається в Україні, за те, які страшні речі переживають мої співвітчизники. І люди гинуть кожного дня, а Україна, вона маленька. І незрозуміло, чи можна зупинитися зараз країні-нападнику, яка вже потонула в брехні. Як донести ту правду до людей? Мені дуже хочеться, щоб якомога скоріше війна закінчилася і закінчилася перемогою України. Тому що Україна захищає просто саму себе. Її бомблять, її хочуть знищити ні за що. Просто якось так обрехали, і тепер страждає весь народ. Мої картини, вони засновані на таких крапках болю, які згадуються прямо відразу. І на красі України. Бо Україна дуже красива. Дуже-дуже красива. І хочеться, щоб вона все ж таки була збережена і відродилася. Як будинок на Лобановського, 6. Особисто я дуже добре пам'ятаю ракету, яка влучила в будинок прямо недалеко від мого, майже в сусідній двор. Це було 26 лютого 2022 року. І за цим ударом зрозуміло, що ціль була звичайний будинок з звичайними людьми. Немає там ніяких військових об'єктів, просто вбити, просто принести білі, руйнування. Отака ціль. Я побігла туди до солдат. Я бачила цей будинок, могутня така скеля, в якій частина просто вирвана. Всі ці кімнати, кухні, спальні, людей з їх побутом, життям, вони такі вивернуті на спідні. Виглядало якось боляче дивитися навіть на фотографії, що вказати, коли ти там стоїш. Мій гнів від абсурдності цієї війни став тоді настільки сильнішим. Всі ми охочі допомагати, шукали уламки ракети та особисті речі людей навколо того будинку. Один солдат розклав на сходах лікарні навпроти того будинку знайдені частинки ракети, листи бакалаврської роботи, щоб я зробила фото. Саме для мене він їх розклав, і я дійсно зробила фото. Він казав, напишіть гарний пост в соцмережах, розкажіть, що ви тут бачили. І знаєте, я коли потрапляю на цю фотографію, я довго її роздивляюся. Кожного разу. Боліло те, що неможливо було знайти собі місце саме в перші дні повномасштабного вторгнення. Звичайно ж, я шукала серед волонтерів, але, на жаль, мені відповідали, що теж там всюди багато людей, казали, що як з'явиться можливість, то вони передзвонять. Звичайно ж, я страждала, що вся моя допомога, вона зводиться до постів у соцмережах та розмови з друзями, родичами. Підтримка один одного теж допомога, але вона здавалась тоді якоюсь дуже маленькою. Завжди хочеться зробити все, що ти можеш. Бо настільки страшні обставини, коли не можеш просто сидіти.
І ось одного ранку я прокинулась, мені наснилося місто, що відбудовується. Таке, знаєте, сяюче, начебто реально воно із золота. І синє таке небо, дуже так символічний наш прапор, тобто синє небо, яскраве золоте місто. Сон був такий коротенький, мультиплікаційний, але його виявилось достатньо для того, щоб я згадала, що я художник, що я можу малювати і що, можливо, я можу допомогти своїми цими здібностями. Бо чому б тоді мені наснився такий сон? І через цей сон я зрозуміла, так, він досить влучний, він мені відкриває зелене світло для того, щоб робити свої художні роботи. І я почала малювати. Несумісність міста і війни, так я назвала цю свою роботу. І цей ранок він є на фотографіях, на відео. Але коли мені подарували полотно з діркою, то майже відразу з'явилася ця ідея зробити картинну інсталяцію. Щоб вона сама розповідала без слів, наскільки це несумісно місто, житловий будинок, людське життя і війна. І влучання ракети прямо в будинок, прямо в квартири. Цю картину я малювала довше за всі. Я багато разів її перемальовувала. Мені зараз хочеться щось домалювати, щось переробити, додати справжні шматки ракети. І хочеться інсталяцію саму зробити ще більш реальною, яка вона, напевно, і буде. Я думаю, що буде. Згодом зможу я додати сюди звичайні шматки цієї ракети, яку знайшли навколо того будинку. Було дуже страшно дивитися на той весь жах, який коївся під будівлею, на тих людей, які постраждали, на яких, напевно, багато хто бачив в новинах. На страждання людей завжди дуже боляче дивитися. Завжди дуже боляче, але коли країну обрехали, то навпаки російські цивільні, вони аплодують військовим русським, які гвалтують, руйнують, вбивають просто мирних мешканців. Це якось так огидно, що не хочуть люди дізнатися правду. Вони чують якусь одну сторону і не намагаються дізнатися у другої сторони, яка ж правда насправді. Тому Україна дуже потребує допомоги. Україна ні на кого не нападає, Україна тільки захищається. І мені здається, всім світом можна зупинити цю війну і потрібно зупинити цю війну. От про це моя творчість. Моя творчість йде в порівнянні. От та висотка, яку зруйнували, і та висотка, яка відновлена. Там майже цвітові плями одні й ті ж самі, але в малюнку, який присвячений військовому часу, там летять уламки ракети, там летить папір із квартир, там летять шматки із будівлі, а в картині, яка мирна, там навпаки там голуби, просто мирні пташки, які співають, які літають і які не заважають мирному життю. І знаєте, що саме головне? А будинок вже відновлено, пошкодження зникло. Ця дорогоцінна для мене будівля, вона така міцна, і мені хочеться вірити, що вона прям міцніша, ніж була. Я розумію, що це нібито здається, що це не може бути для будинку. А я вірю, що може, а я вірю, що міцна, а я вірю, що відбудована ця будівля. І кожна людина в цьому будинку, вона буде надщаслива, в неї буде дуже гарна доля. Я хочу вірити в добро, в найскорішу перемогу. Я намалювала тут птахів, які розташовані нібито як ті самі шматки ракети.
як ті самі шматки паперу, який вилітав з квартир. От так же само, але це мир, але це так повинно бути. І цю картину я прям люблю. От вона для мене, знаєте, такий символ миру, який прямо зараз вже є. От цей будинок відбудовано. Якщо інші картини, які я ще малюю і хочу, щоб так було, то ця картина, вона реальність. Голубів завжди кияни будуть годувати, любити. Ці красиві пташки, хай літають мирні пташки, які взагалі символ миру, вони будуть навколо цього будинку кружляти саме вони, а не ракети, а не шахеди. Ось така і моя мрія для всієї України, і моя картина. І так само в мене картина зруйнованого Ірпеня і картина мирного Ірпеня. Потім картина про Київ, Київ – місто світла, на якому берегиня. З цієї картини в мене пішло це натхнення малювати взагалі, малювати на цю тему і мрія про таку виставку. Саме от про таку, яка зараз відбувається, яка показує, що в Україні коїться, показує цю правду. І вона в діптіху, до неї теж є картина, там, де летять ракети на Україну, де збивають ці ракети, де люди не сплять, де люди під загрозою. Про сирени в мене теж є картина, в якої люди в будинку, там якби трошечки глибше, на стінку глибше всередину кімнат можна зазирнути. І от люди спокійно в своєму будинку щось роблять, діти грають, хтось дивиться телебачення, хтось вечеряє. Трошки навіть розумієш ті думки, що люди, які дивляться новини, вони в напруженні. Мама, яка там прибирає, а діти граються, вона прислухається до тих сирен. Діти теж граються вже військовими якимись іграшками, тому що війна, і вона накладає свій відбиток на те, про що думають діти. І ось така дійсність, вона змінюється, як тільки лунає сирена. Коли лунає сирена, люди йдуть з бомбосховища в своєму будинку, спускаються в той підвал, який насправді це не бомбосховище, це просто підвал, на жаль. Але вони спускаються, тому що це все ж таки більш безпечне місце. Життя зупиняється на всі ці години, котрі вони будуть там знаходитись. Це знущання, отак от жити від сирени до сирени, між сиренами намагатися якось відновити свій стан і якось продовжувати жити. Але лунає нова сирена і знов по колу люди спускаються в цей підвал. Я дуже люблю фотографувати. Мені хочеться все, що я бачу очима, майже все зберегти. Це якась моя терапія. І тому в мене величезна колекція фотографій мирного часу, мирного Києва, мирних міст України, селищ України, природи України. І на цю виставку, я так зрозумію, підуть саме фотографії мирної України. Тому від перегляду я бажаю більш за все закохатися в мою Україну, щоб виникло бажання зберегти цю красу. Бо Україна дуже красива, дуже гарна. Її не можна просто отак знищувати, як це коїться під час війни. Я точно знаю, що творчість, вона взагалі дуже багато про що може розповісти, дуже багато на що може відкрити очі. І тому я точно розумію, що вона може показати те, що я відчувала, те, що я хотіла донести. І я дуже вдячна кожному, хто не тільки очима подивиться на мої картини і на мої фотографії, а ще й серцем. Дякую за те, що ви тут. Дякую за те, що ви дивитесь.
за те, що ви не байдужі до України і до того, що в ній відбувається.